Добрий день, шановні колеги! Співробітники лабораторії технологій, професійного навчання, Інституту професійно-технічної освіти, Національної академії педагогічних наук України впродовж 2019-2021 років працюють над науковим дослідженням методичні засади впровадження елементів дуальної форми навчання, професійну підготовку майбутніх кваліфікованих робітників будівельної, машинобудівної галузей, сфери обслуговування та громадського харчування. Його актуальність полягає зумовлена необхідністю удосконалення діючої системи професійної освіти, зокрема потребою закладів професійної професійно-технічної освіти, методичному забезпеченні процесу впровадження елементів дуальної форми навчання у професійну підготовку майбутніх кваліфікованих робітників будівельної, машинобудівної галузі, сфери обслуговування та громадського харчування. Мета дослідження полягає у науковому обґрунтуванні методичних основ та експериментальній перевірці результативності розробленої методичної системи професійної підготовки майбутніх кваліфікованих робітників будівельної, машинобудівної галузі, сфери обслуговування та громадського харчування з елементами дуальної форми навчання. Наукова новизна дослідження полягає у розробленні означеної методичної системи, яка містить взаємопов'язані складники учнів, педагогічних працівників, цілі, зміст, засоби педагогічної взаємодії, діагностування і оцінювання, перспективні можливості для оновлення методичної системи та соціальних партнерів, визначені та науковому обґрунтуванні педагогічних умов впровадження елементів дуальної форми навчання, професійну підготовку кваліфікованих робітників, розроблені методики організації дуальної форми навчання для професійної підготовки майбутніх кваліфікованих робітників будівельної, машинобудівної галузі, сфери обслуговування та громадського харчування, створені технології розвитку соціального партнерства в закладах професійної професійно-технічної освіти в умовах дуальної форми навчання, проєктуванні освітньо-виробничого середовища закладів професійної професійно-технічної освіти в умовах дуальної форми навчання, а також визначені та формулювання організаційних засад дуальної форми навчання в закладах професійної професійно-технічної освіти. А саме, це законодавче врегулювання взаємодії, функцій, обов'язків усіх суб'єктів системи професійної професійно-технічної освіти, розроблення моделей і механізмів державно-приватного партнерства, зокрема співпраці між закладами професійної професійно-технічної освіти та суб'єктами господарювання, що передбачають відповідні методи мотивації і стимулювання соціальних партнерів до участі в практичній підготовці майбутніх кваліфікованих робітників в умовах дуальної форми навчання, створення спеціальної незалежної платформи для здійснення системного моніторингу ринку праці як на державному, так і на регіональному рівнях та оперативного реагування на його потреби, тобто цілеспрямованої професійної орієнтації, до якої залучені всі суб'єкти системи професійної професійно-технічної освіти, які мають чітко визначені цілі, обов'язки та повноваження. Систематичне підвищення кваліфікації педагогічних працівників спрямоване на опанування майбутніми новітніми виробничими технологіями та створення інституту наставництва. Оптимізація професійно-теоретичної підготовки майбутніх фахівців у закладах професійної і професійно-технічної освіти, орієнтована на використання електронних підручників, електронних освітніх ресурсів, контент-бібліотек, смарт-комплексів. Модернізація матеріально-технічної бази системи професійної професійно-технічної освіти, технологічне оновлення майстерень і лабораторій закладів професійної професійно-технічної освіти, створення регіональних багатопрофільних ресурсних центрів, обладнання навчально-практичних центрів сучасною технікою, побудова технопарків, а також соціальний захист здобувачів професійної професійно-технічної освіти, що включає гідні умови та безпеку навчання в закладах професійної професійно-технічної освіти і на виробництві, медичне страхування, відповідну оплату праці, адаптацію до професійної діяльності, а також мотивування і стимулювання здобувачів освіти до самоосвітньої діяльності. Практичне значення дослідження відображується у підготовці практичного посібника організації дуальної форми навчання у закладах професійної професійно-технічної освіти, розроблені тренінг-програми
курсу, а також тренінгів для педагогічних працівників закладів професійної та професійно-технічної освіти щодо проєктування освітньо-виробничого середовища закладів професійної та професійно-технічної освіти в умовах дуальної форми навчання. Розроблені дорожньої карти для роботодавців підприємств з упровадження дуальної форми здобуття освіти, в якій зазначено виконавців, заходи, необхідні для здійснення на етапах планування, виконання, контролю та коригування. Також розроблені методики організації дуальної форми навчання для професійної підготовки майбутніх кваліфікованих робітників будівельної, машинобудівної галузі, сфери обслуговування та громадського харчування. І розроблені технології розвитку соціального партнерства в закладах професійної та професійно-технічної освіти в умовах дуальної форми навчання. Також планується до видання навчальна продукція. Це три підручники для учнів закладів професійної та професійно-технічної освіти, підготовлені на модульно-компетентній основі. В 2020 році готуються до друку підручник «Сучасні технології кондитерського виробництва», а у 2021 році буде видано підручники технології верстатних робіт та технології утеплень будівель і фасадів. Соціальне значення впровадження результатів дослідження полягає у подоланні дисбалансу на ринку праці та ринку освітніх послуг, у підвищенні практикоорієнтованості професійної підготовки кваліфікованих робітників у закладах професійної та професійно-технічної освіти та долученні випускників закладів професійної та професійно-технічної освіти до професійної і корпоративної культури підприємств відповідних галузей. Дякую всім за увагу та запрошуємо до співпраці.